Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку синоніміка відокремлених та невідокремлених другорядних членів речення, а також їх емоційно-експресивний характер. Отже, повторимо поняття відокремлення. Відокремлення це смислове виділення. Непоширеного або поширеного другорядного члена речення за допомогою інтонації та пауз в усному мовленні, а також розділових знаків у писемному. Відокремленими можуть бути додаток, означення, прикладка як різновид означення та обставина. Відокремлюються завжди другорядні члени речення, якщо вони приєднуються до пояснювального слова і його уточнюють, підсилюють, не співвідносячись з окремим реченням. Над луками, залитими квітневою повінню, холонув оранжевий вечір. Відокремлення залитими квітневою повінню» стосується означуваного слова луками. Відокремлення також може залежати від морфологічного вираження. Головного і залежного слова. Від одиничного чи поширеного залежного члена речення, від його місця у цьому реченні, від характеру синтаксичного зв'язку від окремого члена і головного слова. Зверніть увагу на таке речення. Додому вертався він із молодою сусідкою, дівчиною Ганою. Тут поширена прикладка дівчиною Ганою стоїть після пояснювального слова сусідкою. І пов'язується із ним, тому відокремлюється. Розганяючи туман, сонечко вставало. Відокремлена обставина, розганяючи туман, означає додаткову дію, вона пов'язана граматично із присутком вставало і за змістом також пов'язана з іменником, підметом сонечко. Виражена дієприслівником зворотом, тому відокремлюється незалежно від позиції в реченні. При відокремленнях можуть бути такі розділові знаки, як кома і тере. Кома при слабшому відокремленні, тере при сильнішому інтонаційному виділенні. Наприклад, замислився нарцис, дивлячись на своє відображення у воді. Виділяємо комою. Ті ж людські очі сині, карі, чекають, просять, говори. Тут уже більше інтонаційне виділення, довші паузи, тому відокремлюємо за допомогою тере. Відокремлення або дають додаткове якесь повідомлення, або набувають більше синтаксичної ваги, ніж відокремлені члени речення. Вживаються здебільшого вони в художньому, публіцистичному або науковому стилі, і виконують функцію збагачення, гнучкості речення. Збільшують також кількість можливих синтаксичних конструкцій, тобто синтаксичні синоніми, є синтаксичними синонімами. Порівняйте, задоволений вчитель посміхнувся. Тут є означальні відношення. А задоволений вчитель посміхнувся це вже причинові відношення, тому що вчитель посміхнувся з якої причини? Тому що був задоволений. Відокремлюється. Заграв, зарум'янився Дніпро, злегка повитий свіжим серпанковим туманцем. Тут відокремлене означення, злегка повитий свіжим серпанковим туманцем, посилюється, актуалізується, тому воно відокремлюється від попереднього речення і логічно, і інтонаційно, і паузою, і розділовим знаком. Заграв, зарум'янився, злегка повитий свіжим серпанковим туманцем Дніпро. Тут такого виділення немає, тому не відокремлюємо розділовими знаками. Або пристрасний мисливець, палкий поборник охорони природи, Остап Вишня малює свої пейзажі прекрасним з прекрасним задушевним ліризмом. Тут є відокремлена поширена прикладка, пристрасний мисливець, палкий поборник охорони природи. Вона стоїть перед пояснюваним словом Остап Вишня і має обставиний від, відтінок. Чому Остап Вишня малює так задушевно свої пейзажі? Бо він пристрасний мисливець і палкий поборник охорони природи. А життя творів славного українського прозаїка і драматурга Яновського вимірюється віками. Тут немає такого обставиного значення, лише означальне, тому не відокремлюється. Відокремлені означення можуть виражатися дієприкметниковими зворотами, як в реченні, добріє світ народжений в любові. Дієприкметниковий зворот народжений в любові, відокремлюється після означеного слова. Прикметниками ніжна, блакитна хвиля, чиста й тепла кидала на берег тонке піни. Виражена прикметниками чиста й тепла. Іменниками з прийменниками або без прийменників. Ось сонце віри, чисте і просте, ось сонце міри. З віжками на храпах. Тут від окремого назначення буде з віжками на храпах. Також це може бути порівняльний зворот. У травах коник, як зелений гном, на скрипку грає. Відокремлюється як зелений гном. І інфінітив. Оце і є той випадок єдиний, коли найбільша мудрість утекти. Відокремлюється за допомогою Тере. Відокремлені додатки є іменниками зі словами крім, Окрім, Опріч, Всупереч, зокрема, за винятком. Особливо на відміну від. Вони мають значення виключення або заміщення. А я не знаю нічого ніжнішого, окрім берези. Відокремлений додаток, окрім берези. Обставини найчастіше бувають дієприслівниковими зворотами, як в реченні, азорі падають і гаснуть, не долетівши до землі. Дієприслівниковий зворот, не долетівши до землі, відокремлюється. Може бути також і одиничний дієприслівник. Мене там мати повивала і, повиваючи, співала. Теж всередині речення відокремлюється з обох боків. Також це може бути іменник з прийменниками. Незважаючи на ранню пору, то в одному кінці, то в іншому зривалася пісня. Відокремлена обставина, незважаючи на ранню пору. Відокремлена прикладка це різновидозначення вираженого іменником. Вони бувають поширені та не поширені. Наприклад, в реченні час великий диригент перегортає ноти на пюпітрі. Великий диригент є поширеною прикладкою, виділяється з обох боків комою. Отже, ми сьогодні з вами повторили відокремлені другорядні члени речення. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!